Люди запускають ракети в космос і шукають інші форми життя в далеких зоряних системах. Проте й досі лисіють. Проблеми випадіння волосся стільки, скільки взагалі існує людство, а стикається з нею кожен другий. Щоб обмінятися досвідом боротьби із нею, провідні лікарі зібралися в Дніпрі на першій всеукраїнській науково-освітній конференції з трихології та трансплантації волосся. Були і закордонні експерти. Гість із Тбілісі Алексій Махарашвілі розповів, що на функціонування волосся впливає близько 150 генів. Саме тому чіткого алгоритму лікування поки немає. А єдиним дієвим методом є пересадка волосяних фолікул. Також спікер додав, що облисіння – це хвороба, і її можливо зупинити начебто лікувальними шампунями. Це чисто медицинська проблема. Ніколи шампунями, косметичними средствами, лічением не можна займатися. Звісно, улучшений уход – це как бы дополняє хороший уход к хорошому лічению, звісно, дає кращі результати, ніж без уходу.